За номери для авто з бажаною комбінацією тепер доведеться платити до 30 тисяч гривень. Розширив перелік платних номерних знаків з підвищеною пропозицією кабінет міністрів. Досі передбачалась купівля лише 18 комбінацій з чотирьох однакових цифр поспіль від 1 до 9 в межах від 3,01 до 3,09. Інші номери видавали звичайною ціною простій послідовності, що призводило до корупційної складової. Зауважили урядовці. Наразі за номерний знак з чотирьох однакових цифр потрібно заплатити 30 тисяч гривень. За послідовність у межах від трьох нулів одиниці до трьох нулів дев'яти – також 30 тисяч гривень. За знак щотрьох цифр, три з яких поспіль однакові – 10 тисяч, і з чотирьох цифр з двома парами однакових – 10 тисяч. Послідовність на кшталт 0, 1, 2, 3 або 1, 2, 3, 4 – 8 тисяч. Непряма послідовність двох видів цифр – 4 тисячі гривень.